Сосновий ліс під Києвом усіяно пластиком. Сміття допомагають прибирати вихованці дитячого будинку сімейного типу Жеребченків. Я зібрала пакет за 2 хвилини, а ви представите, скільки тут весь ліс і скільки мусора здесь. Наприклад, вовк подумає, що це їда, і з'їсть. Лише 10 хвилин доріжки для прогулянок розчистили. Куди б життя не закинуло цю родину переселенців з Донецька, вони всюди налагоджують гармонію із природою. Якщо кожна сім'я уберет хоча б кілька мішочків мусора, то наш мир стане хоч немножечко, но чище. Олена навчає дітей. Увесь світ, звичайно, і не врятуєш. Але того, хто поруч, можна. За приклад, цуценя лабрадора Воллі. Сліпого від народження песика колишні господарі хотіли приспати. Воллі вирішив допомогти. Тепер у Жеребченків аж 7 собак, не рахуючи інших тварин. До воєнного конфлікту на Донбасі родина мала невеличке господарство. Під час евакуації батьки-вихователі дали дітям слово і додержуються його досі. Смотрите, прийомна дітвора – це дітвора завжди щось терявша. Вони повинні железобетонно знати, не знаю, на якому рівні, своїх не бросають. Я сказала дітям, що я візьму всіх із животних, кого вони назовуть. В общем, забрали ми всіх. Це було 4 лошаді, це були козлята, плюс собаки, плюс кошки, плюс криса, плюс кролики. Гасло родини – шляхетні вчинки щодня, а їхні добрі справи потрапили до мапи путівника фонду Ріната Ахметова, який підтримує Жеребченків протягом 10 років. Саме стільки благодійна організація успішно долає сирітство в країні. Портал сиротства нет. Фонд Ріната Ахметова формував культуру усиновлення в Україні. Именно этот портал сделал фактически невозможное. Сейчас можно по фотографии посмотреть ребенка. Вот это то, чего не было. Это качественный уровень. Есть видеоанкеты, есть фотоанкеты. Это очень важно. Завдяки роботі порталу понад 9400 сиріт знайшли родини. Більш як 5000 нині чекають на батьків. Как минимум, моя подруга забрала ребенка именно по анкете фонда. Девочку с аутизмом. Души не чают друг друга. Фонд Ахметова підтримує вже створені сім'ї, організовує для них тренінги, свята. Олена певна, за бажанням кожен може всиновити дітей. Варто лише зробити перший крок. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».